протидія російській агресії, допомога Україні, останні приготування до саміту НАТО. Він виснажений, але продовжує боротися. Олег Сенцов, 58-й день голодування. Встигнути врятуватися. У Каліфорнії розробили нову систему попередження про землетруси. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. 23 обстріли здійснили окупанти на 10-й день перемир'я поранено українського військового. Найбільше атак на Маріупольському напрямку. Найманці застосовують гранатомети, бронетехніку і стрілецьку зброю. Не припинилися ворожі атаки і сьогодні. Вже зафіксовано 6 обстрілів. На позиціях морських піхотинців на Приазов'ї побував наш кореспондент Ігор Левинок. Так, в течение дня можуть приходом 20 бити. Перемир'я? Про нього тут і не чули. Передові позиції українських морпіхів під Маріуполем. Неподалік окуповане селище Пікузи, колись Комінтернове. Саме звідти ворог накриває вогнем наших бійців. Хлопці розповідають, після оголошення хлібного перемир'я противник жодного дня не припиняв атакувати наші укріплення. Тільки сонце починає садитися, починають прострілювати, потихоньку провоцирують, щоб ми давали відповідь. Але ми на ці провокації не ведемося, і вони починають тоді підключати більш тяжелу артилерію, міномети, РПГ. Морпіхи просять нашу знімальну групу працювати на позиції якомога швидше. Смертоносна залізяка прилетіти може будь-якої миті. Військові певні, із боку пікузів за нами пильнують найманці. Случай, не дай Бог, заведення боєздійснення, так у нас перемір'я, всі при цьому прострілюють, ми просто відходимо. Відходимо організовано групами. По одному два чоловіка. Група прикриття у нас вистрілена. Напередодні ворог брутально порушив усі домовленості. Бойовики вдарили з великокаліберних мінометів. Спостерігачі ОБСЄ цей обстріл не зафіксували. Сюди вони так само не приїжджають, не фіксують. Хоча це було перемир'я. 120-й міномет у нас заборонений, а вони працюють. Морпіхи кажуть, того вечора найманці вболівали за збірну Росії, гучно волали, гатити з мінометів взялися після того, як росіяни програли. Футбол там теж, що вони дивляться, тому що там щось, коли їхні росіяни забили гол, то кричали, вони ж слышно нам було, як вони там победу гол. Ну, потім вони проіграли, і ми кричали. Хлопці розповідають, на тому боці днями відбулася ротація. У них пішла ротація, от якраз перед перемир'ям ми тут немножко їх поуменшили їхнє кількість, у них виходить, пройшла ротація. У них убрали їхніх, появились навіть чеченці. Тож зброю наші солдати тримають напоготові, бо чергове перемир'я нічим не відрізняється від усіх попередніх. З Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Як спільними зусиллями протистояти російській агресії? Це питання стане одним із ключових на саміті НАТО, який вже завтра стартує у Брюсселі. Триватиме він 2 дні. В рамках спільного засідання з Грузією в ньому братиме участь і українська делегація на чолі з президентом Петром Порошенком. Говоритимуть також про подальшу співпрацю Альянсу з Україною. Напередодні у впливовому американському аналітичному центрі Heritage Foundation закликали НАТО до безпрецедентних кроків на підтримку Києва, таких як створення в Україні сертифікованого центру передового досвіду з питань гібридної війни. Тим часом Македонія в очікуванні переговорів щодо членства в НАТО. Міністр закордонних справ країни Нікола Дімітров заявив, що Україна сподівається на схвальне рішення вже під час брюссельського саміту. Підтримку македонця минулого місяця висловив і генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Мовляв, залагодження багаторічної суперечки з Грецією щодо назви країни відкрило для Скоп'я історичну можливість вступу в НАТО. І нагадаю про підсумки ще одного важливого для України форуму, який вчора відбувся у Брюсселі. В декларації, яку сторони ухвалили на саміті Україна-ЄС, українську владу закликали активніше боротися з корупцією. Лише тоді Київ одержить фінансову підтримку. Йдеться про 1 мільярд євро макрофінансової допомоги, а також 75 мільйонів від Європейського інвестиційного банку на підвищення безпеки доріг в Україні. Загалом очільники ЄС відзначили прогрес українських реформ, привітали закон про антикорупційний суд і наголосили, що чекають ухвалення поправок до нього. В резолюції є і чітка позиція Євросоюзу щодо російської агресії. В документі лідери ЄС вказують, що в лютому 2014 року Росфедерація напала на Україну.
Олег Сенцов виснажений, але продовжує голодування. Про своє побачення з незаконно засудженим російсько-українським режисером написала у Фейсбук його сестра Наталя Каплан. Вона зустрічалася з Олегом 5 липня. Нових фото і відеобранця немає, повідомила Наталя. В колонії заборонене будь-яке знімання. Також вона зазначила, що Олег просив не приїжджати до нього, а боротися за звільнення інших політв'язнів. Олег Сенцов голодує вже 58-й день. І ще одним політв'язнем Кремля Романом Сущенком у СІЗО вдалося зустрітися українському консулу. Про це повідомила дочка незаконно засудженого в Росії журналіста. За її словами, попри 2 роки у слідчому ізоляторі, батько почувається нормально і подав документи на дозвіл телефонувати рідним. Вже за 2 дні, 12 липня, Роман Сущенко має зустрітися зі своїм захисником Марком Фейгіним. Нагадаю, 2 роки тому Росія звинуватила українського журналіста у шпигунстві. В червні цього року суд Росфедерації засудив його до 12 років колонії суворого режиму. Вирок оскаржують. Сьогодні у 2-й день міжнародних навчань «Сібри» свої навички відпрацьовують військові водолази. В Одеському порту тренуються підрозділи з України, Великої Британії, Грузії та Канади. Активна фаза навчань розпочнеться з наступного тижня. Крім США та України, вони головні учасники Сібризу. На навчання прибули військові з 17 країн, представники НАТО, а також партнери Північно-Атлантичного альянсу. На відкритті командувач ВМС заявив, ситуація у регіоні загострюється. Росія, за словами Ігоря Воронченко, фактично продовжує агресію в нашій економічній зоні в Чорному та Азовському морях. Тож здивований тим, що в Москві нервово реагують на американські кораблі в Одесі. Потрібно всі голови усвідомлювати той факт, що ми живемо зараз не в 18 столітті. Що Азовське, що Чорне море – це не внутрішні озера Російської Федерації. І диктувати нам умови, диктувати нам якісь позиції, рамочні які до угоди не слід. Маневри відбуватимуться на воді, під водою, у повітрі та на суші, на Одещині та Миколаївщині. Участь в них братимуть близько 30 кораблів, понад 20 літаків та вертольотів і 2000 військових. Особливість нинішнього «Сібризу» в тому, що всіма операціями міжнаціональний штаб керуватиме на відстані, з корабля «Маунт Уітні». Саме він стане головною метою умовного противника. Вперше за більш ніж 20-річну історію навчань «Сібриз» ми привели в Одеський порт флагман 6-го флоту США – корабель «Маунтін Уітні». Сьогодні на його борт піднімуться 88 офіцерів українських ВМС. І це виводить навчання на абсолютно новий якісний рівень. Детальніший сценарій тренувань військові не розголошують. Відомо лише, що роль супротивника, який атакує штабний корабель, гратиме турецький підводний човен. Ви знаєте, що у Чорному морі зараз Російська Федерація кожним роком все більше і більше становиться субмарин. Це небезпека, яка в Чорному морі, ми повинні враховувати під час своїх дій на морі. Навчання триватимуть 2 тижні. Перші кораблі іноземних військових флотилій вже швартуються у місцевих портах. Андрій Кравець, Андрій Анастасов, новини, телеканал «Інтер», Одеса. Слідчий експеримент, що має встановити причини детонації міномета «Молот», проведуть завтра. Про це написав головний військовий прокурор Анатолій Матіос на своїй сторінці у Фейсбуці. Рішення про такий експеримент Рівненський суд ухвалив напередодні. Нагадаю, 6 липня під час військових навчань на Рівненському полігоні рвонув міномет «Молот». Загинули 3 бійців 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону. І ще 9 були поранені. Непотрібні мільйони. У Черкаській області не можуть освоїти гроші, виділені на ремонт доріг. Із 1 січня траси місцевого значення по всій країні мають відремонтувати коштом місцевих бюджетів. Але в регіоні досі не використали жодної копійки. В чому причина, з'ясовували наші кореспонденти. Ось так, перелітаючи через ями, жителі села Благодатне вже 5-й рік добираються додому розбитою дорогою. Офіційно це траса обласного значення Благодатне-Воронинці. З січня її, як і ще 4,5 тисячі кілометрів побитих доріг, автодор передав на баланс місцевих органів влади. Стан їх після цього не поліпшився. Тут немає дороги. Це не дорога. Це направлення.
Золотоніському району після децентралізації дісталися 430 кілометрів розбитих доріг. Привести їх до належного стану відразу – завдання непосильне для місцевих бюджетів. Тому робитимуть поступово. На сьогоднішній день із державного бюджету для Золотоніського району виділено 40 мільйонів гривень. Із районного бюджету та сільських бюджетів передбачається виділення коштів у сумі 12,5 мільйонів гривень, як часткове, скажімо так, співфінансування. 40 мільйонів гривень – це цільова субвенція з Державного дорожнього фонду. З цього року кожна область разом з дорогами отримала і частину коштів на їх ремонт. Черкаській виділили майже 400 мільйонів гривень. Чиновники ледь почали їх освоювати. Ось так освоюють перші дорожні 4 мільйони на трасі Благодатне-Вороненці. Столична фірма виграла тендер на поточний ремонт. Запевняють, їхні технології укладання перевірені роками. Яма срізана, з фрезою срізана, смолою смалена, кинули, закрили його, залатали. Все, проїхали далі. А туди далі буде сплошна безямкова робота. Так далі, продовжуємо до 5 кілометрів. Утім, проблеми в тому, що гроші не освоєні, директор служби автодоріг не бачить. Роботи будуть виконані вчасно, якісно, з дотриманням технологій, температурних режимів. І, відповідно, в підприємстві в штаті є працівники технічного нагляду, які безпосередньо ведуть нагляд за роботою, за якістю матеріалів і виконання робіт. Якщо ж до кінця року субвенцію з дорожнього фонду підприємство не встигне освоїти, нічого страшного не станеться, переконаний чиновник. Гроші просто повернуться до держбюджету. Станіслав Кухарчук, Поліна Спасенко, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер». Відрізаними від світу називають себе жителі села Мислів Івано-Франківської області. Щоб дістатися з однієї частини населеного пункту в іншу, люди ризикують життям. Наша знімальна група побувала у селищі. Величезні дірки і ржаві швелери, прогнилі дошки. Це міст через річку Луква, який з'єднує дві частини села Мислів. Подід, лише по двоє, по троє, трохи лишаєтеся. І по двоє, по троє ще. Іншого шляху на протилежний берег тут просто немає. Найближчий міст за 3 кілометри. Але й він не в кращому стані. Примітивну споруду з дощок і металевих балок побудували в селі років 30 тому. Самі селяни. Відтоді самі ж і ремонтують. Кілька разів міняли прогнилі дошки. Але від нещасних випадків це не вберегло. У нас був такий случай давно. Чоловік проходив цим мостом і теж проломився, впав. І вбився на смерть. Люди тут провалюються постійно. Микола Дзунзе розповідає, разом з сином і сусідом поверталися додому з магазину. Міст завалився у них прямо під ногами. То не тріщало, не гнулося щось. Ті дошки на нас, трохи по ногах, трохи по головах, по руках, побило, потовкло. Були і синці, були і подряпані були. Але... Після обвалення потрапити на міст можна лише по драбині. Це як я добираюся, а молоді діти до школи, а я баба, добре, що я худенька, стара. Селяни кажуть, зараз просто відрізані від світу. Ні на роботу не дістатися, ні лікаря викликати. Швидка не їде взагалі, а медики відмовляються ризикувати життям. Отут при виході я впала, послизнулася, зламила руку. Я мусила з зламаною рукою, дочка йшла зі мною туди на село, тому що швидка не переїжджає ріку. Саморобний міст не перебуває на балансі жодної організації, каже голова сільради. Тому виділити гроші на його ремонт не може, але допомогти обіцяє. Цей міст зробили самі громадяни, жителі. Розумієте? Ну і на балансі він не знаходиться ніде на балансі. Буквально вчора я привіз швелір. Значить, я думаю, що сьогодні там пообіцяли люди зійтись і це зробити. Але ось селяни про те, щоб знову самотужки ремонтувати міст, навіть чути не хочуть. Кажуть, йдеться не тільки про заміну дощок, а й про зварювальні роботи. Фахівців, які б змогли це зробити, серед них немає. Та й відповідати, якщо конструкція знову впаде, не готові. Юлія Касян, Жанна Дучак, Зінові Автанас, телеканал «Інтер», новини, Івано-Франківська область.
Колишній очільник британського МЗС Борис Джонсон пояснив причини своєї відставки. Усе виклав у відкритому листі прем'єрці Терезі Мей. За словами Джонсона, Британія рухається до статусу колонії ЄС, оскільки бере на себе певні зобов'язання, не маючи при цьому можливості впливати на дії Євросоюзу. Політик написав, що більше не міг залишатися в уряді, адже його погляди не поділяє більшість членів парламенту. Джонсон разом із міністром у справах Брекзиту Девідом Девісом, який теж подав відставку, були за гострий сценарій виходу з ЄС. Натомість Мей хотіла пом'якшити цей процес. На заміну Джонсону призначено Джеремі Ханта. Він ніколи не працював у дипломатичній службі. Всю свою кар'єру опікувався питаннями охорони здоров'я і культури. Президент Туреччини Реджеп Ердоган призначив міністром фінансів свого зятя Бирата Айбайрака. Раніше той очолював Міністерство енергетики та природних ресурсів. Про склад нового уряду Ердоган оголосив під час своєї інавгурації. В новому кабінеті значно поменшало міністерських портфелів з 26 до 16. Згідно зі змінами до Конституції, в Туреччині скасовано посаду прем'єр-міністра. Відтепер уряд очолюватиме президент. Зростає кількість жертв повеней у Японії. Вже відомо про щонайменше 130 загиблих. Десятки людей вважають зниклими безвісти. Дощі у Україні не припиняються вже 4 дні. Рівень води піднімається так стрімко, що мешканці не встигають покинути свої домівки. Із наслідками стихії борються кілька тисяч рятувальників, пожежників і військових. Ці повені стали найбільш руйнівними за останні 35 років. Тим часом синоптики попереджають, що до Японії наближається потужний тайфун Марія. Швидкість вітру в його епіцентрі може сягати 70 метрів за секунду, а хвилі очікують до 12 метрів заввишки. Від великої води потерпає індійське місто Мумбай. Там зливи не вщухають уже третій день поспіль. Подекуди вулиці перетворилися на канали. У місті, де мешкають 18 мільйонів жителів, паралізовано транспортний рух. Люди не можуть дістатися роботи. Заняття у школах припинили. Чи є постраждалі, наразі невідомо. Синоптики прогнозують опади принаймні ще 4 дні. В Таїланді готуються до завершення операції з порятунку дітей з печери. Там заблокованими залишаються 4 підлітків і їхній наставник. За попередні 2 дні на поверхню підняли 8 хлопців. Нині вони на карантині в лікарні. Їхній стан задовільний. Медики кажуть, дітям потрібно відновитися після 10-денного голодування. Зараз їхній основний раціон – рисова каша. В американській Каліфорнії розробили нову систему попередження про землетруси. Завдяки їй про підземні поштовхи заздалегідь можуть дізнаватися усі 40 мільйонів жителів сейсмічно активного штату. Як працює система? Дивіться далі. Встигнути підготуватися до землетрусу. У американській геологічній службі штату Каліфорнія працюють над новою системою оповіщення про підземні поштовхи. Вона подарує людям кілька хвилин на порятунок. Такого ніхто раніше не робив. Це захоплює. Наші технології випереджають час. Сучасні системи оповіщення не настільки швидкі, щоб попередити землетрус до того, як він станеться. Лише озвучення інформації про наближення лиха може зайняти кілька хвилин або навіть кількадесят хвилин. Але до моменту першого поштовху у нас їх просто немає. Головна частина нової системи оповіщення – сейсмометри. Мережу цих пристроїв геологи встановлюють по всій Каліфорнії. Усього їх має бути 1675. Сейсмометри ловитимуть найменші підземні порухи. Сигнали про наближення землетрусу вони передаватимуть у міста через системи пожежного оповіщення. Але розробники шукають оперативніші способи донесення інформації про стихійне лихо. Вони створили додаток, який можна завантажити собі на телефон і отримувати повідомлення у випадку небезпеки. Щоправда, поки що він існує лише у бета-версії. Нові шляхи оповіщення допомагають шукати місцеві бізнесмени. Ми працюємо з багатьма партнерами, які уже опанували техніку масового сповіщення. У нас є, наприклад, приватні компанії із будівництва систем, що приймають оповіщення про небезпеку, а тоді надсилають їх людям. Масштабний землетрус 1994 року показав каліфорнійцям, що у них немає ефективної системи оповіщення. Тоді загинуло 57 людей, тисячі потребували матеріальної допомоги. Це лише справа часу, коли станеться новий землетрус. Але навіть вчасне повідомлення не врятує, якщо люди живуть у погано збудованому приміщенні. Або якщо вони не подбали про те, щоб відкласти хоч щось про запас.
Розробники попереджають, система не передбачає землетруси, а лише сповіщає про їх наближення. Останні випробування показали, сповіщення може дати людям трохи більше хвилини часу, щоб сховатися або вибігти перед тим, як почне трясти. А це уже немало. Зараз геологи працюють над під'єднанням системи до ліфтів. Тоді ніхто не залишиться забарикадованим у кабіні ліфта під час підземних поштовхів. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер». Жінкам у Саудівській Аравії дозволили працювати нотаріусами вперше в історії країни. Саудиткам уже виписали 12 ліцензій на надання нотаріальних послуг. Понад 20 років жінки у цій ультраконсервативній країні виборюють ширші права. Останнім часом влада королівства пішла на певні поступки. Нещодавно панянкам дозволили відвідувати футбольні матчі, кермувати авто і мотоциклами, а також працювати страховими агентами. Уголене мистецтво. Американський фотограф Спенсер Тунік знову влаштував відверту фотосесію. Заради неї роздяглися майже 500 австралійців. Люди позували у напівпрозорих червоних накидках за температури 7 градусів просто на бетонному даху одного із супермаркетів. Спенсер Тунік відомий своїми масовими нюдовими світлинами. Він приїхав до Мельбурна на місцевий фестиваль мистецтва. У британському місті Рінгвуд відбулися перегони педальних автомобілів. У змаганнях брали участь 33 команди. За 2 години учасники мали проїхати якомога більше кіл. Завдовжки дистанція майже 1,5 кілометра. Перемогла команда, яка за цей час здолала 71 коло. А в китайській провінції Хунань змагалися у витривалості. Учасники мали їсти пекучий перець, сидячи у крижаній воді. Такого контрасту між печінням всередині і холодом зовні багато хто не витримав. Ну а переміг чоловік, який за хвилину з'їв 50 гострих перчин. Змагання проводять під час фестивалю вогню та льоду. Одинадцять тонн пластикових пляшок зібрали жителі Коста-Рики. Тепер віддадуть їх на переробку. Екоактивісти мріяли встановити новий рекорд Гіннеса, однак для цього треба було зібрати на 14 тонн більше. Та люди не опускають рук, кажуть, головне, що пластик більше не плаватиме у водоймах і не лежатиме на вулицях. У селі Базівка неподалік Полтави запрацював етномузей самогоноваріння. Там під спільним дахом зібрали найрізноманітніші прилади для виготовлення пива та горілки. Бачили експонати і наші журналісти. Це лопата привезена з Калуша, це теж із пивзавода. Це оригінал цієї лопати. Цією лопатою вони розмішували там солод для того, щоб він не зіпрів. Василь у музеї і засновник, і перший екскурсовод. Спочатку чоловік колекціонував цеглу з пивоварень Полтавської губернії. Потім почав збирати тару та різноманітні пристрої для варіння пива та самогону. В Абазівці тут проживав поміщик Абаза Михайло Абаза. Це була дуже така заможна людина. І на території Абазівки була пивоварня. Горальна пивоварня, де приїжджали тут такі заможні люди, які куштували, дегустували цей продукт. І виникла така ідея створити на території Абазівки, створити музей пива та самогону та відродити історію. На створення музею пішло 7 років. Зараз у ньому 2 тематичні кімнати. В одній зібрані різні речі з маленьких пивоварень і великих промислових заводів. Окрім діжок, кег та кухлів, є також лабораторне обладнання та технічні методички. Найстаріший екземпляр – чавунний чан. Це чан привезений з Черкаської області, ним користувалися козаки, його знайшли в Дніпрі біля Черкас, і нам його подарували. Так що це дуже історичний чан. В цьому чані варили не тільки там куліш, свої борщі, але й варили пиво. В іншій кімнаті прилади для варіння оковитої. Конструкція та розмір апарату залежали від фантазії автора. Є навіть самогонний апарат з артилерійської гільзи часів Другої світової. Ну, якщо взяти історію, то раніше самогон – це була тверда валюта, якою розраховувалися, коли потрібно було щось виконати, якусь фізичну роботу, город скопати чи дров наколоти. Це була валюта, якою розраховувалися скрізь в кожній оселі. Експонати потрапили до музею по-різному, але всі були в ужитку. Деякі привезені з-за кордону, але більшість – історичний спадок Полтавщини. Засновник планує розширювати музей, тож продовжує збирати різноманітні цікавинки. Каже, залюбки прийме до колекції і нові експонати. Юлія Касян, Даніель Косаковський, новини телеканал «Інтер».
Ну, а ми продовжуємо збирати для вас інформаційні цікавинки. Про все розповімо о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі ввечері.